Скажіть, будь ласка, більш ефективно, мабуть, не вводити локдауни і карантини вихідного дня, а більш ефективно, мабуть, провести вакцинацію населення? І коли ви це плануєте зробити? Тому що, як заявляють ваші підлеглі, це буде десь у восени, ну, не восени, це в березні місяці або, мабуть, у лютому. Да? І якою вакциною? Це, по-перше, є англійська вакцина, є російська, є американська. Ціна в них різна. Це перше. Ну, як перша частина питання. Друга частина питання, яку кількість населення ви плануєте провакцинувати? Тому що вакцинування передполагає собою два етапи, да? Перший і другий. І третє питання, не краще було б пустити цю вакцину у вільний продаж, щоб населення само могло вирішувати, потрібно їм себе захистити і купити цю вакцину, яка там коштує, наприклад, от 13 російська, да, до 30 доларів американська. Може, це більш ефективно, може, це більш корисно буде для населення, чим обмежувати наш бізнес і так, який вже задихається. Пане міністре. Ну, перше, давайте по порядку. Те, що стосується взагалі вакцинації. На сьогоднішній день поки що в світі не зареєстрована жодної вакцини. І це важливо. Коли ми говоримо про те, що деякі компанії завершили третю стадію клінічних випробувань і наголосили на тому, що вони подали документи на реєстрацію. Ми ведемо перемовини з трьома американськими компаніями, з англійською компанією, з китайською компанією, тому що жодна з компаній в першу чергу не забезпечить Україну в повному обсязі тої кількості вакцин, яка нам потрібна. Окрім того, ми приєднані до глобальної ініціативи COVAX, по якій ми повинні отримати близько 8 мільйонів доз вакцини. У нас до 7 грудня підписання відповідних документів. Ми розраховуємо почати отримувати вакцину десь в березні і поступово почати вакцинувати відповідно людей. Наступне. Ніхто не буде насильно заставляти вакцинувати людей. Ну, тобто це ж суто такий, ну, тобто добровольний процес. Те, що стосується держави, кого ми в першу чергу повинні забезпечити і дати доступ до вакцин, це група ризику за професійною ознакою, це медичні працівники перш за все, і решта груп ризиків за професійною ознакою, і група ризику за станом здоров'я або за віком. Що я маю на увазі? Це люди старше за 65 років, і це люди, які мають серйозні супутні захворювання, які мають ускладнення при коронавірусі і дуже часто приводять до літальних випадків. Це і цукровий діабет, це васодинне захворювання. Тобто це те, що ми, як держава, ми вважаємо, повинні забезпечувати безкоштовний доступ до вакцини і закуповувати вакцину. Окрім того, зрозуміло, що вакцина певної кількості з'явиться і на комерційному ринку, вона буде завозитися для того, щоб люди могли вже самостійно обирати той чи інший спосіб щеплення.